В Європарламенті закликали Україну вирішити проблеми АТР і не припиняти мовити на окупований Крим. Єдиний кримсько-татарський мовник має отримувати стабільну фінансову та технічну підтримку від українського уряду. Про це йдеться у доповіді щодо виконання угоди про асоціацію України-ЄС. Європарламентарі висловили занепокоєння з приводу нестачі фінансування в бюджеті на 2021 рік програми переселення і розміщення кримських татар і інших національностей, які були змушені виїхати з окупованих територій. А також закликали забезпечити природні права кримсько-татарського народу, ухвалити тріаду законів про корінні народи, статус кримсько-татарського народу та зміни до Конституції України про визнання кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Говориться про необхідність підтримки кримсько-татарського телевізійного каналу АТР. І це є дуже важливим, оскільки цей канал і Євросоюзом приймається як спосіб комунікації між українською державою, українським суспільством з спільнотою, яка знаходиться в умовах російської окупації. Така мобілізація при підтримці міжнародної спільноти, зокрема Європарламенту, це наближує нас до відновлення територіальної цілісності української держави і до відновлення державного суверенітету України над всім Кримським півостровом. У доповіді про виконання угоди про асоціацію Україна-ЄС євродепутати також жорстко розкритикували Україну за корупцію, що гальмує реформи, відсутність політичної волі забезпечити незалежність судів та боротися з олігархічним впливом. Українській владі нагадали, що рівень політичної, технічної та фінансової підтримки залежатиме від виконання зобов'язань перед ЄС. За доповідь, підготовлену німецьким євродепутатом Міхаелем Галлером, проголосували 526 євродепутатів, 79 були проти, 71 європарламентар утримався. Європарламент висловлює крайнє занепокоєння неприкритими спробами приватних інтересів підірвати досягнення країни в боротьбі з корупцією та загалом у демократичних реформах, зокрема шляхом захоплення політичної влади деякими українськими олігархами, які ослабили орієнтовану на реформи більшість у Верховній Раді. Європейський парламент також засудив порушення прав людини в окупованому Росією Криму та закликав країни ЄС підтримати створення Кримської платформи. Європарламентарі підтвердили підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Наголосили, що ніколи не визнають тимчасову окупацію Криму. В рішенні також йдеться, що обмежувальні заходи проти фізичних та юридичних осіб, причетних до цього порушення міжнародного права, будуть продовжені. В українському МЗС доповідь привітали. Україна вдячна депутатам Європарламенту за засудження дестабілізуючих дій Росії, її військової присутності в Україні, мілітаризації Криму, незаконних дій Росії, спрямованих на захоплення контролю над Керченською протокою, зокрема будівництво мосту без згоди України.